У Харківській області активно впроваджується державна програма зі створення будинків сімейного типу. За підтримки губернатора Юлії Світличної, прийомні родини отримують нові оселі згідно з усіма державними стандартами. Як живе родина Юр'євих, бачила Ольга Сітковська. В родині Юр'євих 10 дітей, 8 хлопчиків та 2 дівчинки віком від 2 до 16 років. 30 серпня губернатор Юлія Світлична передала їм ключі від нового будинку в Дергачах. Помешкання було придбано за державний кошт, згідно з відповідною соціальною програмою. А очільниця області подарувала родині всю необхідну побутову техніку. Ця програма у нас працює другий рік підряд. Вперше за все существування і незалежність України государство повернулося лицом к людям і осуществляє державні гарантії. У 2018 році, звичайно, цей будинок не будувався. Нам була виділена державна субвенція у розмірі 2 мільйони 160 тисяч гривень. Було наше співфінансування, оскільки площа даного будинку чуть-чуть більша від нормативів. Коли приїжджала сім'я вселятися, була наш губернатор Юлія Олександрівна, вона подарувала всій сім'ї побутову техніку в повному обсязі, і телевізор, мікроволновий, піч, холодильники, пилосос, ну все, чого потребує сім'я. Площа будівлі складає понад 270 квадратних метрів. Тут є навіть басейн, а ще прибудинкова територія з власним садом. У родині Юр'євих панують певні правила. Підйом о 6 ранку, о 8 треба бути вже у школі на заняттях. Всі діти мають обов'язки – гарно навчатися, допомагати прийомним батькам у домашніх справах та дбати один про одного. Приходиться школи, обідають, хтось йде на рисування, музикою займається, на футбол ходять у нас, судомоделірування, кружки, у нас дуже багато різних кружків. Мені, звісно, більше хочеться, щоб вони розвивали в собі якісь таланти і знайшли себе в житті, щоб у них вийшло щось. Так, наприклад, Оля і Богдан ходять у секцію малювання у місцевий будинок культури і з гордістю демонструють свої витвори мистецтва. Крім того, Оля ще грає на гітарі. Ми рисуємо там різні животних, птиць, ми рисуємо на конкурс, там вдома рисуємо. Загалом Юр'єви живуть звичайним сімейним життям. Вважають, що така форма виховання дітей готує їх до дорослого майбутнього. Дітлахи зростають в дружній атмосфері і при цьому вчаться родинним обов'язкам. Треба зазначити, що у Дергачівському районі вже 2 подібних будинки. За ініціативи губернатора Юлії Світличної у селі Малі Проходи відкрито 2-й. Там мешкають 8 дітей. Через Юлію Олександрівну проходили всі ці ініціативи. Вона наш губернатор, наш голова Харківської області, то, звичайно, радились і показували свої ці ж будинки і так далі. Це дуже важливе питання, адже це питання дітей. Зараз родина Юр'євих чекає на весну. У планах облаштувати власний город, щоб вирощувати овочі та фрукти до столу. Ольга Сітковська, Дмитро Позняков. Вечірні новини.